должности Хрустир, заучивший сопредседателя прокурора Романовского следующего города, подозрения Залицкого записника Бондарчука, разглянувшую пресс в основном сильно взяли суду. Про питання про стосування запобіжного заходу у тримання під вартою в рамках кримінального провадження 12/16/09/261/23/2016 року. Керуючись статтею 2376 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задоволити, застосувати щодо Зелінського Миколи Романовича 20 грудня 1977 року народження, фактично проживаючи по тролейбусному 12/5 місті Івано-Франківськ, зареєстровано в полиці Галицька 29 Вінниця, Тисменницького району Івано-Франківської області, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів до 20 березня 2017 року включно. Тримання під вартою підозрюваного Зелінського здійснювати Івано-Франківської установи виконання покарань номер 12. Визначити заставу 150 тисяч 400 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною, юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Івано-Франківського облсуду. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу розміру визначеного порушення запобіжного заходу вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. У разі внесення застави покласти на підозрюваного обов'язки проводити слідчого допрос чи судді суду за кожною вимогою, не відлучати з місця, в якому він постійно проживає без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, пробувати утриматися від спілкування з усіма свідками в даному кримінальному провадженні, дати до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон і інші документи, що мають право на виїзд та в'їзд в Україну, та й роз'яснити, що в разі невиконання таких обов'язків, що до нього може працювати більш жорсткі запобіжники, в ньому можуть вкладати штрафи від 0,25 до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Роз'яснити Зелінському, що в разі внесення застави визначеного в даній ухвалі розмірів, на документах з відміткою банку має бути наданий повноважний службовий особі місці в'язника, після отримання та перевірки має негайно здійснити розпорядження про звільнення з-під варти та повідомити усне письмо слідчого прокурора та слідчого суддю. У разі внесення застави з метою звільнення з-під варти підозрюваний вважається таким, до якого стосовно запобіжного заходу у вигляді застави ухвала, передана на виконання після оголошення про прийняте рішення повідомити заінтересованих осіб.